Спеціально створена робоча група вчергове зібралася, щоб вирішити проблему відселення мешканців будинку на Заводській, 35. Люди, які опинилися в промисловій зоні, поруч із наземною галереєю для хлібопродуктів і портовими підприємствами потерпають від шуму. Тричі приходили зі своїми проблемами на сесію міської ради. Однак у питанні їх переселення виявили деякі нюанси, що заважають це зробити швидко. В рамках робочої групи депутати і чиновники планують розробити програму розвитку території міста Миколаєва на 2020-2022 роки. Один із пунктів програми передбачатиме придбання житла коштом міста для мешканців будинку на Заводській, 35, а без цільової програми виділення коштів неможливе. До того ж, поруч з будинком знаходиться колишній дитячий садочок. Нинішній власник відмовляється передавати його ймовірному інвестору. Інвестора цікавить весь вся ця ділянка. Інвестора цікавить ділянка з дитячим садком, так? Дитячий садок нам поки що відмовляються передавати. Ми беремо народного депутата України і будемо торпедувати Кабінет міністрів, Міністерство сільського господарства, щоб нам цей садок передали, бо він не використовується. На захист мешканців будинку виступив засновник товариства з обмеженою відповідальністю «Макроконцепт» Артур Кохлікян. Чоловік повідомив, в лютому на адресу міського голови надсилав листа із пропозицією вирішити проблему людей. Однак відповіді до сьогодні не отримав. Ми готові будувати совершенно нове житло. До позику ми взяли в оренду цей садик. 2 роки назад несли великі убитки, ми платили за цей садик кожен місяць, але ми нічого там не робили, тому що рядом люди живуть. В итогу там змінилося руководство і наші всі договоренності закінчилися. Чому Артур Кохлікян не отримав відповідь на свою пропозицію, пояснив заступник міського голови Юрій Андрієнко. Ті питання, які там були поставлені, вони не зовсім коректні з юридичної точки зору. Да, ми йому не дали конкретний зараз письменний відповідь, але ми знаходимося в роботі. Тому я пропоную продовжити робочу групу в тому форматі, яким договорювалися, прежде всього, по програмі. Свої побоювання з приводу затягування процесу відселення висловила представниця ініціативної групи від мешканців будинку на Заводській, 35, Ірина Кострикіна. У нас запуск галереї в июлі. Як нам жити? Як нам жити? Ми будемо програму розробляти, всю Заводську відселяти? Як жити нам? Це емоції. Ми їх не можемо зараз перескочити, ці правила. Ми зараз, наоборот, дуже спішимо їх прискорити. Чому тут народний депутат, чому тут міський голова? Це ж тільки для того є, щоб ми швидше создали інвестиційно привабливі умови і знайшли інвестора. Чи це ви будете, чи це буде інші. Представник квартирного відділу міської ради Сергій Войтович повідомив, в будинку на 44 квартири в даний час проживають 82 людини. Для їх відселення необхідно знайти квартирні площі понад 2000 квадратних метрів. Половина, скажімо так, по анкетам на первинному ринку, більша половина на вторинному ринку. І з тих, хто на вторинному ринку, деякі мешканці не проти компенсації за житло. В принципі, всі готові для переселення. У зв'язку з тим, що без створення програми відселення жителів неможливо, Володимир Криленко озвучив думку переговорити із власником галереї про відтермування її запуску. Вчергове робоча група збереться на нараду за 2 тижні. Наталія Якобсон, Сергій Єрмаков для МСН.